Давайте. Давайте, информация. Так, вернитесь к фонарю. Я з 80-ї високомобільної десантної бригади хочу розказати, як то кажуть, реальну ситуацію. А вийдіть ще сюди. На 32-му блокпосту, це дорога від Лисичанська на Луганськ, там стоять наші ребята, які вже четвертий день немає води, немає сигарет, на них просто про них забули, там їх ніяк їм не допомагають, не вирішують цю проблему. Обратитесь. От. Я обращаюсь, як то кажуть, к руководству страны, к руководству к Министерству обороны, чтобы, как говорится, решили этот вопрос.